Всім, хто чує і бачить сьогодні нас. На годиннику ранок, в чашках смачна кава. А найкращі історії, найцікавіші розповідаються за чашечкою смачної ароматної кави. Тому наш проєкт «Ранкова кава» продовжує знайомити смілян з цікавими, талановитими, творчими, небайдужими людьми нашого міста. Сьогодні на гостину до нас ми запросили творчу особистість, мисткиню Ольгу Теплову. Вона щира, вона талановита, вона творча, вона небайдужа, вона справжня. Вітаю вас, пані Олю. Рада вас вітати. Сміляни познайомилися вперше з творчістю Ольги Теплової влітку 2021 року, коли Смілянська бібліотечна філія номер 2 організувала разом з пані Олею виставку картин. Було багато схвальних відгуків, було багато творчих планів, різних думок, але час диктує своє. І вже влітку цього року пані Оля організувала свою виставку «Продаж картин» в нашій бібліотеці. Всі кошти, виручені від продажу цих картин, пішли на потреби ЗСУ, волонтерам, нашим захисникам, на ліки, на якісь необхідні товари. За що ми, пані Олю, вам дуже вдячні. А зараз перейдемо до творчості. Пані Оля, ви малюєте з дитинства? Так, скільки себе пам'ятаю, я малювала. Я пам'ятаю себе в дитинстві, як я малювала на полях зошитів шкільних. Я малювала скрізь, де можна, ну і не завжди можна. Так, де можна втиснутись було. Так. А як воно з'явилося, це захоплення в вашому житті? Малювати. От ви просто почали малювати і все, воно вам подобалося. Ось народилось воно разом зі мною. Як чудово. Просто народилося, тим більше, що у нашій сім'ї не було художників. Я така єдина десь взялась, ну, мабуть, так було треба. Так Богу було угодно. А скажіть, будь ласка, але ж ну все одно, ви це з дитинства до вас прийшло, але ж все одно ви в кого чомусь вчилися, так? Можливо, хтось передавав якісь секрети свої, можливо, якісь ну, художні прийоми хтось передав, можливо, якісь тонкощі цієї ну, такої ну, надзвичайно божественної праці малювання. Знаєте, це те, чого я хотіла завжди. Хотіла навчатися. Але в селі, в якому я росла, не було художньої школи. У загальноосвітній школі в нас викладав малювання вчитель трудового навчання, і в нього це виходило, мабуть, гірше, ніж у мене. Не найкраще, так? Тож навчатися мені було, не було можливості. І так час минав. І коли моя донька вступила до коледжу, а потім до університету, вона дизайнер, вона малювала, я їй допомагала. Вона робила аудиторні роботи, я домашні, почерк у нас дуже схожий. І я прохала її, ти слухай, що тобі кажуть викладачі, прислухайся, щоб я могла зрозуміти свої помилки таким чином. Я навіть навчалась, доки сама не вступила до університету. Ясно. А що вам самі подобається в вашій творчості? Все. Все подобається, так? А скажіть, будь ласка, от коли ви почали писати, малювати ваші картини, так? В які ви вложуєте, це ж беззаперечний факт, так? Що вложуєте часточку своєї душі, часточку свого серця і часточку самої себе. Чи думали тоді ви, чи замислювалися,
що комусь вони будуть потрібні, окрім вас? Ні, не думала. Це було просто, вибачте, задоволення, так? Це захоплення. Я робила те, що я хотіла робити. А який улюблений художник ваш? У вас же, мабуть, таки є улюблений художник? Є. Або й не один навіть? Є і не один. З українських митців я дуже люблю, я захоплююся Олександром Мурашко і Миколою Пимоненко. Картини Пимоненка, вони ніби говорять, і вони говорять саме українською мовою. Там українська душа. Багато вони можуть розказати про історію нашу, нашу культуру, там, наші традиції. Так, там код української нації, українського народу, так, є. Пані Оля, а як ви думаєте, а в чому покликання мистецтва? Покликання? Так. В мистецтво? Так. Ви знаєте, на це питання можна відповідати дуже багато і говорити дуже багато. Я все-таки впевнена, що мистецтво, воно творить душу людську. Це чуттєва така частина життя. Це те, що людина відчуває. Це її захоплення, мрії, це різні емоції. Це все мистецтво. Це те, що робить людину живою, робить людину самою собою, особистістю. Так, і робить цей світ кращим, добрішим і тим же небайдужим. Так, я вас цілком підтримую. Пані Оля, а скажіть, будь ласка, а чим, окрім мистецтва, вас можна захопити, зацікавити? І чому, окрім мистецтва, ви ще присвячуєте своє життя? Окрім мистецтва, мене захоплює мистецтво. Ви знаєте, воно наскільки обширне це поняття, що окрім того, що я пишу картини, знаєте, мистецтво нас оточує скрізь. Мистецтво – це взагалі підхід до життя. Мистецтво – це спілкування з людьми. Мистецтво скрізь. Я не уявляю, як, знаєте, якби не було мистецтва, ми були б рабами. Ось в школі вивчаються всі науки, всі вони важливі, всі вони потрібні. І вони готують хорошого, кваліфікованого працівника. Так? А хто такий працівник? Якщо у ньому немає оцієї творчого начала, душі живої, оцих емоцій. Раб. Раб. Звісно, якими б ми були, якби душу нам не радувала музика, поезія. Безперечно. Так? Безперечно. Ви нагадайте історію і наші з вами предки. Вони виховувалися на мистецтві. Наші бабусі, прабабусі всі вишивали. Ткали килими. Правда ж? Наші дідусі були ковалями, теслями, так, гончарами. Так. Наші предки всі розписували комини, розписували посуд свій. А якщо в повечорах збиралися на вечорниці, де співали, танцювали, тож ми з мистецтва родом. Так. Навіть якщо згадати оту давню скіфську пектораль, так, яка довершена робота, якщо порівняти нинішній час і той, так, як вона виконана, ми і як вона захоплюємося, тому, як вона вразила цей світ. Так. Пані Олю, а скажіть, будь ласка, любов, гарна та цікава робота, дім, фортеця, ну, це все те, що потрібно жінці для щастя. А ви маєте все те? Так. Маєте. Все, що ви перечислили, я маю, так. Слава Богу. Ви щаслива людина? Я щаслива людина. Це дуже приємно. А ви ж працюєте, ви мама, бабуся, так, так? Дружина, так. Ще й дочка. Ще й дочка. Ще й дочка. Так. А скажіть, будь ласка, а як вам вдається зберегти баланс між творчістю, роботою, сім'єю, особистими інтересами? Ну, знаєте, творчій людині, я думаю, баланс шукати – це немає проблеми. Творчий підхід.
творчий підхід. В усьому. В усьому. В усьому. Це прекрасно. Це зовсім так чудово. А хотілося б мені таке питання вам задати. В одному своєму інтерв'ю наша українська артистка Рима Зюбіна, відома наша українська, розповідала, що коли вона говорить телефоном своїм сином, завжди запитує його, чи ти щасливий? А скажіть, будь ласка, що вас запитує ваша мама, коли ви з нею говорите по телефону? Або так зустрічаєтеся? Ну, мені складно відповісти на це питання. Складно то таке. Просто, знаєте, просто, мабуть, через те, що у нас немає такої традиції. Це дуже добра традиція. У нас чомусь такої немає. Ми говоримо на те, що на даний момент трапилось. Про поточні якісь моменти, про поточні так. якісь справи. Життя триває. Про життя триває, так. Виклики 2022 року не порівняти ні з чим. 24 лютого кожен українець зробив свій вибір. Чоловіки і багато жінок долучилися до захисту країни на фронті, в лавах тероборони. Багато хто пішов волонтерити. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Скажіть, будь ласка, пані Оля, а ви відмовилися евакуюватися? Чи ви хотіли, можливо, кудись поїхати? Вам було страшно, вам було лячно в перші дні війни? За що ви найбільше турбувалися? Знаєте, ось цей перший день війни, він, мабуть, не завжди закарбувався в пам'яті. Я вранці збиралася на роботу, як це я роблю щодня на автоматі. Настрій був якийсь не такий, як завжди. І ось на Viber прийшло повідомлення. Я відкрила, це був із роботи, де сказано було, щоб ми повідомили батькам, що діти в школу не йдуть. І пояснень не було. Я якось зрозуміла це. І після того, як прийшло розуміння, я почула ось ті два вибухи, які чула все сміло. Чоловік мирно спав. Я хотіла його підняти, розказати, що почалася війна, а потім думаю, нехай хоча б іще ось ці хвилини для нього побуде мир. Я пам'ятаю, як складно мені було написати те повідомлення, тому що я просто не попадала на літери. Але це була тривога. Це була тривога, але страху не було. І ви знаєте, із самого початку, із 24 лютого, дуже багато трапилося дуже складних моментів, але страху у мене не було ні разу. Тривога. Лише тривога. Ви ж знаєте, різниця ось між страхом і тривогою. Страх, він паралізує. А тривога, вона мобілізує ресурси. Вона спонукає до дії. І зараз, коли ось такий якийсь критичний момент, у мене тривога, яка мене підхоплює, і перші думки, чим і кому я можу зарадити. Чи думалося вам, що в вашому житті вам судитиметься побачити війну цю, таку страшну, таку брутальну? Раніше, як почуваєтесь нині? Раніше я про це ніколи не думала. Але знаєте, якось так вийшло, що якраз напередодні війни, ось в школі в нас була година спілкування із класом, і я заговорила про це якраз напередодні, звідки це воно в мене було. І я розказувала дітям про жахіття війни, і як мені не хотілося, щоб вони це відчули на собі. Я вже доросла, мені вже байдуже. А діти, як мені прикро, що і на їхню долю це випаде. Я не накаркала. Ну, діти
За дітей взагалі це найбільше таке відчуття, найболючіше, тому що дітям цим так не повезло, так не пощастило, тому що спочатку був ковід, так? Трохи були позбавлені спілкування, шкільного цього життя, такого, яке воно ж проходить, минає так швидко. Ті 10 років, 11, які ми навчаємося в школі, вони пролітають, десь здіваються і все, і доросле життя. І ось діти наші, ну, позбавлені цього спілкування були 2 роки, а потім тепер ще це жахлива війна, коли взагалі прийшлося і домівки покинути, і десь перебувати, і оце онлайн-навчання, і цього спілкування зовсім немає. Так, це дуже болюче, дуже прикро і така, знаєте, скажімо... Виїхати з України в мене ніколи не було думки. Жодного разу навіть не підкрадалась така думка. Можливо, тому що так уже я люблю свою Україну, а можливо, тому що не було страху. Тому що у кого був страх, той за кілька годин був на кордоні, той пакував валізи. У кого була тривога, той пакував продуктові набори, теплі речі і відносив у ті місця, де вони були потрібні. Я вас розумію, тому що така ж теж думка і така ситуація була особисто в мене. Я теж нікуди не збиралася їхати, нікуди не збиралася виїжджати, тому що тут мій дім, тут моя батьківщина і тут моє все. І тут моя доля. Це так. Моя доля – пережити ось цю війну. Так. Історії українців вражають і надихають. Мене, наприклад, вразило те, що багато творчих людей залишили свої місця роботи і стали до оборони нашої країни, захищають її на фронті. А скажіть, будь ласка, ваші колеги, рідні, знайомі, є у вас такі, що теж пішли на фронт? Ось мій колега зараз служить, теж пішов на фронт. Ми пишаємося своїм колегою. Звісно. Рідні у мене, ну, непризивного віку, скажімо так, в основному. Зрозуміло. Але дуже багато знайомих, однокласників, односельчан багато служать. Декого, на жаль, уже забрала війна. І навіть ті, кого я не знаю зовсім, вони мені як рідні, тому що вони боронять мій спокій. Так. Вони відвоюють нашу свободу і незалежність. Так. А які найважливіші плани на життя, на творчість зруйнувала війна? Хіба що на даний момент я не можу писати. Не можу. Але сталося те, що мало б статися. Це лише крок до наступного успіху. Це те, що не дає нам зламатися, дає нам сили і зміцнює нас. Тож, плани будемо будувати разом з мріяти, мріяти, крокувати до них. Ну, хоч зараз ви і не пишете картини, але все одно я хочу вам задати ось це запитання. А яку картину у вашій уяві малює ця жорстока? Несправедлива, страшна війна. Абстрактно. Абстрактно, тому що як можна написати на полотні цинізм? Так. Як можна написати вічі? Так, це страшно. В чорно-червоних фарбах. Абстрактна композиція. Так. Ну, мабуть, ось ваша відповідь і підійшла до цього мого запитання. Ваші уявлення, виміри цінності життя, щастя, добра змінилися за ці довгі дні і місяці війни? Я хотіла нагадати, що було восени, що хотіла нагадати. І раптом зрозуміла, що літа в мене не було. Потім згадую весну. Її також не було. У мене ці місяці війни, вони просто випали з мого життя. Я не пам'ятаю,
якихось дат, я не пам'ятаю якихось подій. Це ось таке, знаєте, ніби залито все чорною фарбою. І я вважаю, що це закриється. Ось ця книжка, ось ця сторінка, вона перегорнеться. І тоді на чистому аркуші ми напишемо все. Ми проживемо значно активніше оте, що ми пропустили. Так, я з вами згодна. Тоді будуть нові плани. Тому що із кожної події треба винести урок. Та, звісно, хоча це дуже гірко нам з цієї війни винести. Ні, звісно, що ми винесемо якісь уроки, хоча ж ми її не розпочинали. Наскільки ми станемо мудрішими, наскільки ми станемо більше цінувати кожну мить життя і один одного. Так. Тоді хочеться ще запитати вас ось таке, що хоча ми і пам'ятаємо застереження відомого Конфуція про те, що коли ненавидиш, ти переможений. Але хіба ж ми можемо сьогодні не ненавидіти ворога, не ненавидіти тих, хто знущається з нашого народу, хто вбиває, хто гвалтує, хто будує катівні, хто руйнує, хто приніс скільки зла, скільки болю, скільки горя, що воно ніде й не поміщається. В голові не можна його там все розложити десь, свою ненависть. Ви що, конвертуєте, як можна так сказати? Є у вас ця ненависть до ворогів? Ні. Ви знаєте, ось це моє ненависті, можливо, це для дуже багатьох прозвучить дивно, ненависті у мене як такої немає. Знаєте, це якась це зневага, це якийсь там бридка гусінь, так? Так? Вона мені бридка. Відраза. Це відраза, так. Ну як я можу її ненавидіти? Тому що вона бридка. Розумієте, це отаке зневага. Це що вони цим своїми цинічністю, ось цією цинічністю, вони добиваються зневаги. Ненавидять достойного ворога, вибачте. Ненавидіти теж треба за щось. За щось. А це таке щось. Як можна нижчого ненавидіти, так? Ну, бачите, як. Ось, наприклад, якщо людина хвора, кажуть, та? Там розумово відстала, з неї сміятися. Та ну це ж гріх, правда? Так. Ось щось подібне у мене і до росіян. Так. А скажіть, будь ласка, ви віруюча людина? Так. А про що ви ведете розмови з Богом? Про що просите Його? Я щодня прошу Бога мудрості для себе. Для нашого президента і прошу захисту для кожного воїна. Я не знаю їх поіменно, але Бог знає кожного. І це єдине, що я прошу. Прошу Бога, щоб він вигнав русню з нашої землі. І щоб так, як колись він розділив Вавилон, щоб він розділив так Росію і розкидав її, тому що це осередок зла. Вавилон був розділений Богом, тому що дуже багато зла, дуже велика країна, і яка гордилася собою. Хіба не те саме із Росією? Це величезний осередок зла. Якщо його роздрібнити, і воно буде без сили. Оце моя найбільша прохання найбільше. Прохання до Бога. Так. Найчастіше прохання до Бога. І перемога, звісно ж, так. Звичайно, перемога. Прошу, щоб перемога, в яку я вірю, була дана нам не такими тяжкими втратами. Так. А що найперше зробити після перемоги? А найперше після перемоги я
зберемося ми усією родиною за святковим столом. І ще навесні у нас із донькою дні народження в березні. І ми ось так, вони завжди приїжджали, брали вихідний і приїжджали до мене зранку мене вітати із Черкас. Цього року вони не приїхали, ми думали, що перемога буде так швидко. Залишили це на перемогу. Потім в доньки також день народження. Ми вирішили, що ми свої дні народження відсвяткуємо в День перемоги. Але тепер уже буде по два дні народження, боюсь. Боюсь, що до цього березня ще ми не будемо святкувати перемогу, тож у нас по два дні народження не відсвятковані. Розумієте? І я можу вважати, що ми на ці два роки молодші. Так. Ну, це здорово. З цієї точки зору це здорово. Пані Олю, а що ви побажаєте порадити нашим глядачам? Знаєте, ось така порада, що я хочу порадити кожному глядачеві і побажати. Я бажаю вам віри. Вірте в Бога і вірте Богові. Вірте у свої сили. Вони вас не вичерпні, насправді, навіть коли ви цього не помічаєте. Вірте один одному. Вірте своїм ближнім. Коли ви будете вірити, довіряти своїм рідним, побачите, що сварок у вашій сім'ї ніколи не буде. Вірте. І любіть. Віри, надії і любові, так? Так. Пані Олю, я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас. Я вам дякую за те, що ви така щира, така справжня. Дякую вам за вашу творчість, тому що це потребує багато часу, так? Ви десь від сім'ї відбираєте його, десь не доспите, десь щось не зробите, але творите, тому що це вас надихає, це вам дає якесь друге дихання в житті, так? Безперечно. Безперечно, так. Це частинка мого життя. Так. Вашого серця, вашої душі, так. Як я казала. Так. Ще я дуже дякую вам за вашу громадянську позицію, тому що насправді пані Оля зробила дуже багато, тому що ці всі кошти, я бачила, як вони були потрібні волонтерам, як потрібні були заправити машину, як не вистачало на ліки, як не вистачало на предмети якоїсь першої необхідності, на якийсь одяг. Тому я за це вам дуже-дуже щиро вдячна. І не тільки я. Я думаю, що всі сміляни. Ну, вибачте, переб'ю вас. Я з вашого дозволу вам заперечу, тому що я зробила те, що робить кожен українець. Ми всі робимо. Кожен на своєму фронті. Так, але я вам все одно вдячна. Ось такі неперевершені, на мій погляд, емоції і враження від спілкування з пані Олею у нас на гостині я отримала. Насолодитися ними я і вас запрошую. Бо люди – то скарб нації, найцінніший, найголовніший, а здатність єднатися в біді робить нас незламними на шляху до перемоги. А перемогти – значить вижити. Я дякую вам, що були сьогодні з нами. Ранкову каву підготувала і провела Олена Нечипоренко. До наступних зустрічей!